Вітаю вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Більше тисячі дорожньо-транспортних пригод зафіксували на дорогах Полтави та на відрізку траси Київ-Харків з початку цього року. При цьому загинуло 22 людини та понад 300 отримали травми, розповів на прес-конференції начальник Полтавського відділу поліції Олександр Терела. За його словами, серед причин ДТП – відсутність дисципліни під час керування автомобілем та вживання водіями алкогольних напоїв. Є чинники 80% дорожньо-транспортних пригод – це неуважність водіїв, які ігнорують правила дорожнього руху, перевищують швидкість, проїзди на заборонені світло світлофора. Є зафіксовані факти по дорожньо-транспортних пригодах, де як супутнім фактором являється також і стан вулично-шляхової мережі. Це окремо документується. Чи можна замінити одноразові поліетиленові пакети і відмовитися від небезпечних відходів? Про альтернативу забруднювачу екології юним туристам Миргорода розповіла місцева журналістка, яка реалізує громадську ініціативу «Миргород – місто екоторбин». З подробицями Наталія Кондра. У європейських країнах поступово відмовляються від пластикових пакетів та пропонують безпечні для людей та довкілля речі. Журналістка Марина Усик реалізує ініціативу «Миргород – місто екоторбин» та популяризує використання речей з натурального матеріалу. Учасниками чергової інформаційної кампанії стали вихованці станції юних туристів. Кожна дитина нашого міста курортного заслуговує на те, аби мати екоторбинку, популяризувати те, що її щодня можна використовувати замість нереальної кількості пакетів. Але туристів юних, малих, маленьких, точніше. Ми сьогодні обрали для того, щоб їм першим вручити екоторбинки під час уроку екологічної свідомості. І ми думаємо, що це ті діти, які найбільше спілкуються з природою і знають, що нам її справді треба зберегти і не засмічувати її пластиковим пакетом. Альтернативою одноразовому поліетилену є торбини, пошиті з натурального матеріалу, продовжує Марина. У рамках програми «Місто активних громадян» виготовили понад 800 таких речей та роздають їх містянам під час екологічних заходів. Я вважаю, що це потрібна ця торбинка, щоб наша країна стала чиста. І вона зручна, не треба, вона багаторазова, не треба багато купляти непотрібних пластикових пакетів. Ну, в нас в сім'ї вже користується нею мама. Ми один раз їхали на екскурсію, і я подивився вікно автобуса і побачив, що там багато сміттєзвалищ з різними пластиковими пакетами, з целофаном. І зараз є альтернатива цим пластиковим пакетам – це екоторбинки. У мене вже є така екоторбинка, але вона ще, у мене є рюкзачок, що такий екоторбинка. За словами громадського інспектора Сергія Юрченка, під час екологічних рейдів з води виловлюють кілограми небезпечних відходів. Основна небезпека пластикових пакетів пролягає в їх утилізації, так як на це потрібно багато коштів. І коли вони попадають в землю, то вони довго розкладаються, період розкладу їх сотні, навіть тисячі років. І при цьому виділяється дуже багато шкідливих, канцерогенних, хімічно небезпечних елементів. Також при їх спалюванні, якщо утилізувати його методом спалювання, це є ще небезпечнішим, ці канцерогени небезпечні виділяються в повітря і отруюють всю нашу навколишнє наше середовище. Громадська ініціатива журналістки Марини Усик «Миргород – місто екоторбин» стала переможцем міської програми «Місто активних громадян». Її реалізують, щоб поліпшити довкілля курортного міста. Наталія Кондра, Олександр Балацький для полтавських телевізійних новин. Новий спеціалізований санітарний автомобіль придбають за кошти районного бюджету. На черговій сесії Новосанжарської районної ради депутати внесли зміни до програми розвитку медичної галузі району і додали до раніше виділених 880 тисяч ще 500 тисяч гривень. Ці кошти витратять на санітарну машину. Ще 120 тисяч за програмою виділять на комп'ютерну техніку для лікарні, повідомили у прес-службі Новосанжарської райради. Відтворення флори та фауни – один із напрямів, яким займається товариство мисливців і рибалок. Яких тварин та птицю розводять у мисливських господарствах Полтавщини та як борються з браконьєрами – далі у сюжеті. Володимир Павлов – мисливий зі стажем. На полювання вперше вийшов у 17.
Допустим, прошло вот эти 51 год, это периоды, практически этапы. Можно говорить, открытие-закрытие охоты, это наши этапы. Я вам скажу так, что таких охотников, допустим, как я, ну, больше 90%. Вы поверьте, в лесу я вижу, что лес ожил. Очень много лежек оленьих. Олень кушает вырезк, такой кустарник. Очень много. Очень много лежек коз. Очень много следов кабанов. Загальна площа мисливських угідь – 67% всієї території України. Полтавщина – одна із найбільших областей в Україні за площею. Мисливці – це там люди, які тільки вбивають, які вони тільки вистрілюють. Ви знаєте, надзвичайно мені цікава позиція по відношенню до цього представників Німеччини, де в журналі «Лісовий мисливець» я прочитав, що 87% людей в Германії вважають, що мисливці – це люди, які охороняють, зберігають і не дають можливості загинути в зимовий період диким звірам. Так воно все і в нас. Але в нас чомусь зовсім по-іншому це сприймається, але та робота, яка проводиться, вона дійсно спрямована на те, щоб зберегти, примножити. Цього року члени УТМР випустили в дику природу більше 10 тисяч лише фазанів. Тенденцією збільшення-зменшення є циклічність навіть збільшення або розмноження природи зайця русака, які це вже науковими і іншими проводиться на багатьма роками, що деякий період є спад, а потім ріст. Майже в кожному мисливському господарстві Полтавської області в штучних вольєрах розмножують поголів'я птиці та звіря. Зайця русака займаюся я розведенням повних 3 роки. За ці 3 роки я добився до 15 голів. Однією з найбільших проблем є браконьєрство. Цього року правоохоронці склали 14 протоколів на порушників полювання. Також складено 18 адміністративних протоколів за порушення перевезення зброї під час виїзду на полювання особами, які законно володіють на законних підставах зброєю, тобто вона законно зареєстрована, але порушили умови перевезення цієї зброї. Тобто таких осіб притягнено до адміністративної відповідальності так само, як і тих, хто порушував правила полювання і займався полюванням у невстановлених місцях. Люди не зайняті. Відповідно, йдуть у угіддя і стріляють все, що попаде. Є дуже варварські. І не зважаючи ні на терміни полювання, ні на коли йде розмноження в травень, місяць, інші місяці, браконьєрство є. Я буваю, і ми відвідуємо і Європі, ця хвороба у нас скрізь є. Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини. Біля 30 учнів Полтавської школи-інтернату номер 2 займаються у козацькому загоні імені Івана Сірка. Таким чином діти оволодівають військовими навичками та удосконалюють їх. Це, каже директорка школи, найефективніший метод патріотичного виховання. 11-класники Артем та Віталій уже кілька років у козацькому загоні імені Івана Сірка. Навчилися рукопашному бою, розбирати та збирати зброю і надавати першу медичну допомогу. Я поступив в козацтво, тому що я вже зі школи себе підготовлюю, тому що я вирішив поступати в інститут зв'язку. І в мене вже буде досвід, як бути в строю, як подавати команди. Віталій каже, найкраще володіє стройовою підготовкою. Саме головне не путатися. Ну, якщо ти збився один чоловік, а нас в раю 8 чоловік, якщо ми їздимо на якісь змагання по області, якщо один чоловік збився, то всі збились. Козацький загін працює 3 роки. Керівник гуртка Максим Багайдін каже, на заняття запрошують учасників бойових дій, досвідчених козаків. Зі зброєю і навичками допомагає Козацький гвардійський корпус Полтавщини. Не кожен солдат в армії може розібрати і зібрати автомат, так як наш учень, наприклад, 11 або 10 класу. Не кожні солдати в армії так крокують, як наші учні. Серед учасників загону менше третини – дівчата. Катерина – одна із них. У козацтві 2 роки керує роєм, тобто молодшими козачатами. В козацтві дуже мало дівчат. Тому це честь представляти саме дівчинку, це честь захищати країну, бути патріоткою.
На обласних змаганнях Гриджура козацький загін увійшов у п'ятірку кращих. Для того, щоб діти охочіше займалися військовою підготовкою і влаштовують подібні заходи. Цьогоріч, приміром, відбувся перший петлюрівський вишкіл. Улітку працював військово-патріотичний табір. Поступово зміни вносять і в навчальний процес. На Полтавщині предмет захист вітчизни за рахунок місцевих бюджетів замість 1,5 години на тиждень продовжили до 2. Коли раніше просто довантажували цим предметом інших вчителів-предметників, то на сьогодні наскрізною ниткою іде саме цей предмет, має читати фахівець. Також у школах обладнують спеціальні класні кімнати для занять із цього предмету. Згодом в обласному департаменті визначать краще за матеріально-технічною базою. Проте вчитель першого Полтавського ліцею Олег Бариш вважає, що для талановитого вчителя це не головне. Хотілося б сказати, що ми трошки не обмежувалися лише матеріально-технічним забезпеченням. Майстерність педагогічного працівника була настільки високою, що вона навіть при мінімальному забезпеченні все-таки могла якісно провести урок. Боється той автор книги для дітей Микола Кашницький говорить, цікаво розповідати про історію – один із аспектів патріотичного виховання. Чоловік наводить приклад уроків у Франції. Величезний наголос робиться на якихось дуже цікавих історичних таких моментах. Наприклад, дуже часто в них на уроках розбираються битви. Вони показують, розкривають їх зміст для того, щоб діти, по-перше, краще знали власну історію, по-друге, краще взагалі усвідомили, що таке політика, що таке світ. Нагадаємо, цьогоріч на Полтавщині почала діяти обласна програма національного патріотичного виховання. Ірина Соляник, Олексій Гнипа, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини. До Полтави з'їхалися помірятися вправністю у півсотні спортсменів. Люди з ураженнями опорно-рухового апарату, вадами слуху та розумового і фізичного розвитку взяли участь у змаганнях з настільного тенісу. Володимир після травми пройшов тривалий шлях реабілітації. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, хлопець займається спортом. На тенісному турнірі вперше, говорить, в Кобиляках тренується в шкільному спортзалі. Мріє розвивати настільний теніс у своєму місті. Раніше взагалі не займався, да, не вмію ракетку тримати. А зараз вже вмію, щось розумію в цій грі. Тому досягнення будуть в будущем. Кременчужанка Світлана Карпук грає в теніс з 8 років, а ще захоплюється міні-футболом. До спорту залучає й сина. Настільний теніс – це моє хобі, це моя життя. Коли я побачила цей настільний теніс, то в то час я ще вчилася в школі, я для себе сказала, Світа, ти в нього будеш грати. Мать мене хотіла віддати в футбол, щоб я навчився грати в футбол. Ну, мене не взяли, так як проблеми у мене з ногами. Бросав я настільний теніс, уходив на великий, не понравилось, вернувся. Турнір влаштувала громадська організація «Ключ простору» з нагоди 25-річчя. Окрім того, щоб позмагатися, учасники можуть познайомитися, поспілкуватися та підтримати один одного. Не сидіти і думати, хай держава вам допоможе, а добиватися свого самим. Це стимулює людей до активної діяльності. До Полтави приїхали півсотні спортсменів. Серед гостей – представники Донецької та Кіровоградської областей. Змагання провели власними силами та за підтримки спонсорів. Юлія Кравець, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. У Чутовому завершився всеукраїнський футбольний фестиваль «Відкриті уроки футболу 2017». Протягом 3 днів на базі місцевої загальноосвітньої школи близько 200 дітей з Чутівського району володівали початковими навичками гри в футбол, виконували різноманітні вправи, змагалися між собою у командному заліку та знайомилися з правилами поведінки на стадіонах. На урочистому закритті фестивалю, а його проводили в рамках соціального проєкту Дитячого фонду Європейської футбольної асоціації, Федерації футболу України та Полтавської області, дітям вручили футбольні м'ячі, спортивну форму, підручники з футболу, грамоти, дипломи, солодкі призи. Наш час ефірі вичерпано. Всім вдячна за увагу. На все добре. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується хмарна погода, вночі дощ, а в день без опадів.
Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 тепла, а вдень 5-10 з позначкою плюс. У Полтаві вночі 4-6 вище нуля, а вдень 8-10 градусів тепла.